рицар тебе прокатає. Нема, ну так трошки. Давай виключимо світло і будемо кричати про те, як так страшно літати, на пароплані літати. Ну ти так високо, ви так високо літали, це вообще. Мене трохи хитає. Скажи. Да, мене що це? Мене взагалі, мене знаєш, як не бояв. Туди-сюди, туди-сюди, я зараз. Стрьомно було? Ні. Ну, типу, знаєш, воно то піднімає, то пускає, то піднімає, тебе це як в літаку. Вверх, такий. Знову ти. Турбулентність. А потім вже під кінець ти був вже взагалі такий розслабився, вже там. Будьте здорові! Ні, класно. Ну, я зараз такому якомусь теж, як Саша, такому. Що це? Офігеть!